Екстрим на льоду. Діти на ковзанах, рибалки з вудками. Тонкий лід не зупиняє мешканців області від екстремального відпочинку на річках. Так, 14 січня у затоці Десни біля села Жавинка Чернігівського району люди виявили тіло чоловіка 51-го року народження з Киянки. Причину смерті та всі обставини загибелі встановлюють, кажуть рятувальники. Окрім цього, днями сталася неприємність у Борзнянському районі. Під кригу на річці Борзенко провалився та почав тонути 11-річний хлопчина. На місце події відразу ж прибули працівники ДСНС. Юнак перебував у крижаній воді на відстані понад 20 метрів від берега. Для порятунку підлітка пожежний рятувальник, старший сержант служби цивільного захисту Олександр Хільченко, за допомогою рятувального круга дістався до постраждалого і витягнув його на берег. Хлопчину передали медичним працівникам. Юнака з переохолодженням госпіталізували до центральної районної Борзнянської лікарні. Того ж дня в задовільному стані його відпустили додому.